Михайло Мудрик вперше відкрито, але загадково заговорив про свої проблеми в Челсі. «Я не реалізую весь свій потенціал із певних причин. Мені потрібен час і є ще багато речей, які потрібно покращити. У майбутньому всі побачать, що мій потенціал збільшиться, я можу стати кращим». Ну а поки українець знову потрапив у стартовий склад синіх на гру проти Вестхема. І знову навіть грі, де твоя команда громить суперника з рахунком 5-0, у Михайла найнижча оцінка. І це при тому, що це футболіст атаки. 36 дотиків за 76 хвилин. Це нижче, ніж у будь-якого з футболістів Челсі, включаючи навіть вратаря. В Мадуаке на протилежному фланці рівно в половину більше за стільки ж ігрового часу. І якщо хтось думає, що проблема саме у фланці, то у Щалоби, котрий грав під Ноні, 81 дотик, а Кукурелі під Михайлом 92. Тобто причина конкретно в українцю. Чи то він не може обирати правильні позиції і відкриватися, чи то одноклубники його ігнорять.